Привіт, любі друзі, літо тільки почалося, а ви вже майже прогавили перший його місяць. Ха-ха, з чим я вас і вітаю. Слухай, по-перше, не прогавили, а пропрацювали. Чи ти думаєш, що у тебе там серед аудиторії одна шкіла? Бо особисто в мене є статистика каналу, мені вже самому 39 років, 2 розлучення, 8 дітей, як так само, як і більшості моїх підписників. Ану давайте, підписники Аніукра, напишіть, з якої ви вікової групи. У мене вистачає всіх, і великих, і малих, і гномів, і ельфів, і аполітичних, і базанюхів, всіх. Бо всі ми українці, як то кажуть. А взагалі, не чіпляйся до слів, тим паче, де відоси, Ярік? Де відоси? Я їх не бачу. Я над цим дуже посилено працюю. І взагалі, ти давай мені не заговорюй зуби. Ми зараз у твоєму відосі, більшою мірою через те, що мені не треба його монтувати. Тому давай розпочинати двіжувати. Давненько я на колаби не забігав. Дійсно, радий тебе бачити. Тож, дорогенькі мої підписнички, з вами, як завжди, у рубриці сезонних аніме-анонсів я, Аніукар, і мій високоповажний колега і друг Ярослав. Приємного перегляду. Ярік, починай. Пс, а перед початком про вподобайку і комент не забувай, ага, дякую. Внизу. Тицни. Я все бачу. Будь ласка. Привид в обладунках. Серіал від Сейнсе Сару стане новою адаптацією оригінальної манги Масуме Шіру, а не продовженням однієї із попередніх його ітерацій. Мальовку обіцяють максимально наближену до оригіналу, що доволі інтригує. Тож коротко про сюжет. Події відбуваються у світі кіберпанка. Шкода, що Кіану Рівз не покличе вас спалювати це місто дотла. Головна героїня Мотоко Кусанагі повністю кібернетична агент елітного підрозділу громадської безпеки номер 9. Разом зі своєю командою вона бореться з кібертракторизмом, політичними змовами та небезпечними хакерами. Основною сюжетною лінією, ймовірно, стане розслідування, пов'язане із таємничим примарним ляльководом, загадковим хакером, здатним зламувати людську свідомість через кібермозок і буквально переписувати пам'ять та особистість людей. У його пошуках Мотоко починає ставити собі безліч запитань, зокрема пов'язаних з людяністю та душею. Загалом очікується купа екшону, інтриг і розслідувань. Свою трансляцію аніме почне уже з 7 липня. Реінкарнація безробітного, сезон 3. Після відносно мирного життя у магічному університеті Рудеус опиняється у центрі подій, що можуть змінити долю всього світу. Нові союзники і небезпеки, повернення Еріс, могутні вороги та зіткнення з легендами цього світу відкривають наймасштабніший етап його пригод. І так, після доволі довгої відсутності Еріс повертається до нас з аркою тренувань, в якій нам покажуть, як вона зі штанів лізе, але хоче довести як собі, так і Руді, що вона йому однозначно рівня. Ставки підвищуються, а це значить, що нас 100% буде чекати багато чого цікавого і захопливого, тож не пропустіть. Свою трансляцію аніме почне вже з 5 липня. Військова історія маленької дівчинки. Сезон 2. По-перше, від мене особисто претензія за те, що неймовірно коротка і не змінтовна безспойлерна назва. Я хочу таку назву, яка зараз прийнята в цих аніме по типу «Військова історія маленької дівчинки 8 років, яка потрапляє у другий корпус Південно-Східної армії супротиву короля Панганміна Букучпука». І вона потім стає героїною війни. О, то було б зашибісь назва. Сорі, відволікся. Другий сезон продовжує події після того самого легендарного фільму 19-го року. Красна площадь робить бам-бам. Таня Дегуршов, це звучить наче найкраща спроба голівудчанських сценаристів придумати слов'янське ім'я. Геніальна, але безжальна маг-офіцер імперії отримує нові повноваження та опиняється у центрі ще масштабнішої війни. Попри численні перемоги, імперія поступово загрузла у конфлікті проти майже всього світу, і Таня розуміє, що ситуація стає дедалі небезпечнішою. Головною загрозою для неї стане Мері Сью, фанатично віруюча солдатка, яка... Це реально її так звуть чи що? Єпа мать. Фанатично віруюча солдатка, яка прагне помститися за смерть свого батька. Їхнє протистояння – це не просто битва двох магів, а зіткнення двох світоглядів, холодної логіки Тані та сліпої віри вищим силам у Мері. Чекайте тотального побоїща і ще більшої фанатичної віддачі Тані своїй вітчизні. Початок трансляції очікуйте 8 липня, і особисто від себе сподіваюся, у 3-му сезоні з'являться такі персонажі, як Гері Стю і Екс Махіна. Ото було б прям...
Класно. Чорний факел. Джіро Азума ніндзя, який вміє говорити з тваринами, знаходить пораненого чорного кота. Але цей кіт виявляється могутнім духом Мононоке, який зливається з ним після смертельного поранення. Тепер вони змушені існувати в одному тілі разом. Щось мені це все нагадує. Да, людина бензопила. Після цих метаморфоз їх знаходить організація наймення Бюро шпигунств, що займається ліквідацією різних духів і Мононоке, та звісно ж їх вербує. Вони вступають у підрозділ Чорний факел, щоб допомагати розбиратися з різного роду почварами, хоч спочатку цього робити і не хотіли. Цікава солянка з різних жанрів, з якої може вийти навіть щось потужне. Початок трансляції розпочнеться вже з 4 липня. Також мені однозначно відомо, що мої меценати найкращі у світі люди. Якщо б не ви, цього б каналу не існувало б в принципі, дякую. А якщо і ти теж хочеш доєднатися до їх рядів, то всі посилання у описі під відео. Донат або платна підписка, неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. Неосяжна блакить, сезон 3. Ні, це не назва типового фільму на Нетфліксі, це історія Іорі Кітахари, який знову намагається жити нормальним студентським життям, але клуб дайвінгу Пікабу, засуджую, знову починає затягувати його у світ алкоголю, божевільних витівок і подорожей за кордон, де межа між дайвінгом і хаосом повністю стирається. На цей раз його витягують у подорож на острів Палау, де він зустрічає ще більше нових людей, бухих тріпів і, звісно ж, витівок з всіх своїх друзів. Студію, яка це все діло малює, можна похвалити за те, що вони примудрилися хоч якось цікаво показати життя дайвера. Що далі? Життя, я не знаю, хлопця з рецепції фітнес-клуба, не знаю, 10 сезонів хочу такого аніме. Ну і за те, що вони клепають ці сезони дуже швидко, недавно був тільки другий сезон, а вже третій. Коли аніме почне свою трансляцію, точно невідомо, але однозначно можна сказати, що це станеться саме у літньому аніме-сезоні. Детективка вже мертва, другий сезон. Після від'ємного оживання легендарної детективки Сієсти її колишній напарник Кіміхіко продовжує розплутувати нові справи, але цього разу розслідування приводить його до таємниць самої Сієсти та змови, яка може змінити все, що він знав про своє минуле. На відміну від початку першого сезону, де акцент був на окремих розслідуваннях, друга частина більше зосереджується на великій загальній таємниці франшизи, розповість про походження деяких персонажів, розкриє секрети організації СПЕС та цілі Сієсти у цьому всьому. Початок трансляції очікується у жовтні, але через можливі проблеми у виробництві може бути перенесений. Клеватес, сезон 2. Другий сезон продовжує історію надзвичайної трійці Клаветеса, одного з наймогутніших володарів магічних звірів, Алісії, героїні, яку він колись відправив до предків, а потім воскресив, та немовляти Луни, від якого може залежати майбутнє всього світу. Нова арка Теологічна академія. Після події першого сезону герої потрапляють до великої релігійної академії або богословської школи, де починають розслідувати дивні події та змови, приховані за фасадом навчального закладу. Стирили в 1+1 їхній серіал «Хештег школа», ну все понятно з цими японцями. Саме академія стане головним місцем подій другого сезону. На персонажів очікують політичні інтриги, релігійні таємниці та розгадка таємниць магії самого клавесета. Прем'єра запланована на липень, але точної дати поки немає. Наречена демона. Події розгортаються в альтернативній Японії, де люди живуть поруч з аякаші, могутніми надприродніми істотами академонами. Деякі з них обирають собі людських наречених, які отримують захист, багатство та любов в обмін на особливий зв'язок зі своїм обранцем. Головна героїня Юдзу Шинономе – звичайна дівчина, яку власна сім'я постійно принижує і порівнює зі старшою сестрою. Її сестра стала нареченою могутнього лиса Аякаші й отримала загальне захоплення і повагу, тоді як Юдзу вважають невдахою. Одного дня Юдзу зустрічає Рею Кір'юна, наймогутнішого демона Аякаші. На її подив він заявляє, що саме вона є його давно розшукуваною нареченою. З цього моменту життя дівчини кардинально змінюється. Замість самотності та зневаги вона отримує турботу найсильнішої надприродної істоти в країні. Доволі типова щоджо романтика, але фанати жанру, я думаю, зацінять. Початок трансляції очікуйте вже з 1 липня. Бліч. Тисячолітня кривава війна. Лихо.
Лихо це четверта і фінальна частина арки «Тисячолітня кривава війна», яка поставить крапку у головній історії Бліча. Вона адаптує останні розділи манги та завершить протистояння між Шинігамі та Квінсі на чолі із Яхве. Після подій попередньої частини ситуація стає критичною. Король душ гине, рівновага між трьома світами, світом живих, товариством душ і Уекомундо починає руйнуватися. Саме існування реальності опиняється під загрозою. Страшне. Ічіро Куросакі та його союзники вирушають до останнього поля бою, фортеці Вандеррайху, може навіть Вандеррайху, хто його знає, де на них чекають фінальні битви проти елітних Штернріттерів і самого Яхве. Однією із центральних тем стане конфлікт Урю і Шиди, який опиняється на боці Квінси та змушений зробити остаточний вибір між друзями і власним походженням. Прем'єра орієнтовно відбудеться у липні, точної дати релізу поки немає. Молоді панянки не грають у файтинги. На перший погляд, це типове аніме про елітну школу для благородних дівчат, де панують витончені манери, а будь-яка грубість вважається неприйнятною. Головна героїня Ая Міцукі вступає до престижної академії для дівчат і мріє стати справжньою леді. Там вона захоплюється ідеальною ученицею школи Шіраюрі Іночі, яку всі вважають зразком шляхетності та елегантності. Але одного дня Ая випадково дізнається шокуючий секрет. Шіраюрі – затята фанатка файтингів і регулярно грає в них на високому рівні. Незабаром виявляється, що й сама Айя також обожнює файтинги. Через це між дівчатами починається незвичайна дружба та суперництво, де замість дуелей на шпагах вони змагаються в напружених матчах у відеоіграх. Очікуйте на шкільне повсякдення, відсилки до легендарних файтингів та добрячу купу Юрі підтекстів. Свою трансляцію тайтл розпочне з 7 липня. Ось такі у нас вийшли цікаві анонсики на літо, любі друзі. Не сказав би, що літній сезон прям такий максимально потужний, але все ж подивитися однозначно буде що. Чи не так, Яродслейве? Саме так. Можете заодно ще подивитися пару моїх відосів. Можливо, вони навіть вийдуть раніше, ніж хоч якісь аніме із цього списку, але то не точно. Однозначно так. Не забувайте, до речі, підписуватися на Ярослава. Він прикольні відіки по іграм робить. Ага, скажи. Ну, ти дивись, не перехвали, звісно, але да, роблю відосики по іграм, є канал з проходженням, є навіть інстаграм із приколами із Скайрімом, є навіть, що ще в мене є навіть канал про кіно, господи прости. Не знаю, чи вийде там нове відео перед цим відео, але, можете Добренько, любі друзі, на цьому з вами і прощаємось. Поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте і найголовніше, не забувайте за ЗСУ. Усім до зустрічі, усім па-па.